Сьогодні 1 серпня 2019 року прийшли нам з Німеччини матки, порода карніка, облітник Гельберг з паспортами. Кому цікаво, можете прослідкувати материнські і батьківські лінії ось цих маток, пронумеровані. Ну і ми будемо використовувати їх для виведення F1. Зараз будемо пробувати їх підселяти в підготовлені для них вулики. Це підготовлений вулик для матки. Що треба зробити перед тим, як підсадити? Ви повинні забрати повністю з вулика розпліт, для того, щоб не було розплоду. Я вулик взяв такий, скажімо, слабенький. Мені основна мета, щоб тут не було розплоду і не було матки. Матку я вже забрав. Одну добу вони були без матки. Ось бачите. Далі, протягом доби або двох діб вони будуть, якщо є розпліт, вони будуть тягнути маточники. Маточників тут також немає. Дивимося, тут все спокійно. Маточників не тягнуть. Бджоли достатньо. Бджоли не потрібно, щоб було сильно багато. Ось. Тому основна наша мета – це прийом. Прийом, а потім ви вже зможете цю сім'ю підсилити там печатаним розплодом і так далі. Ну і яка характерна особливість, це те, що вони махають крильцями. Це також така є особливість, що сім'я осиротіла, тобто матки тут немає. Матку я забрав в інший вулик. Бачимо, що немає у нас ніде маточників. Бджоли не агресивні, поводять спокійно, я дивлюся без маски. Ну і поставимо її всередину гнізда. Вона повинна у вас посидіти приблизно добу. На наступну добу ви відкриваєте, тут збоку є пластмасова кришечка, перше відділення, і побачите, як вони будуть її приймати. Ще одна матка, і ще одна підготовлена сім'я. Я передивився у рамки всі, передивився повністю гніздо, розплоду тут немає. Ну, ви бачите, як вони себе поводять. В принципі, так дуже збуджено. Матку вони відчувають зразу. Залишаємо її на добу, на одну добу вулику, а потім збоку відкриємо тут. Збоку там є такий відсік для канді. Відкриємо, і вони її самі автоматично випустять. Я під час підселення маток, особливо коли замовляю їх за кордону, коли вони такі дорогі, стараюся вже підселяти так доволі надійно, не ризикувати, тому що ви розумієте, що простіше підселити матку, коли у вас, наприклад, невелика сім'я, так краще вони її приймуть, ніж підселити її в сильну сім'ю. Ну, це кожен по-своєму працює, вже виходячи з свого досвіду. Я роблю таким чином. А потім я вже починаю цю сім'ю підсилювати печатаним розплодом. Я думаю, за цей місяць, за серпень, я її підтяну до 8-9 рамок. Це не є проблематично для мене, оскільки у мене сім'ї достатньо.
тобто я не думаю, що для мене стане проблемою підтягнути цю сім'ю до рівня зими. До того рівня, коли б сім'я йшла би на зиму. Все, будемо залишати її всередині. Не будемо довго тягнути відео. Далі буде, скажімо так. Будемо бачити. Так, матка вийшла з клітки. Клітка відкрита. Випускаю матку. Її приймають. Це видно по їхній поведінці, як коли навколо неї утворюють свиту. Починають її чистити. Тут все добре буде. Матка у нас прийнята.